СРТшники, всім привіт! Це Toyota 4Runner в комплектації Limited 2018 року виробництва, і на українському вторинному ринку вона коштує більш ніж 40 штук баксів. Так, я знаю, що дехто з вас буде стверджувати, що це японське безтехнологічне лайно, а хтось буде казати, що це справжній пацанський танчик. Хтось буде сміятися над старими кнопками та жорстким пластиком в салоні, а хтось буде вражений його брутальністю. Але побудований на базі 150-го Prado, цей Toyota 4Runner відрізняється? Ні, не від Prado, він відрізняється сам від себе. І я маю на увазі різноманітні комплектації. І сьогодні ми будемо з усім цим детально розбиратися. Отже, товариство, let's go! Друзі, СРТ-10 – це наш промокод на знижку на автоцивілку на Hotline Finance. Не забувайте про нього, коли будете оформлювати наступну страховку. Окрім того, що Hotline Finance – це вигідно, це ще швидко і зручно, адже завдяки застосунку ви можете порівнювати різноманітні пропозиції від різних страхових компаній і обрати для себе найкращий варіант всього за 5 хвилин. Щойно ви оплатите страховий поліс, він миттєво потрапляє до вашого застосунку разом з інструкціями дій при ДТП, а також всіма необхідними контактами зі страховою компанією. Окрім того, коли у вас буде закінчуватися термін дії вашого страхового полісу, застосунок обов'язково дасть вам сповіщення і нагадає, що час придбати новий поліс. Ніяких телефонних дзвінків. Hotline Finance СРТ рекомендує, всі необхідні посилання в описі під цим відео. П'яте покоління побачило світ у 2009 році. І це японська автівка, яка будується в Японії суто для американського ринку. Американці дуже люблять Toyota 4Runner. І як я вже розповідав в тест-драйві Toyota 4Runner в комплектації SR5, деякі американці продають свої технологічні мерседеси, тому що вони здаються їм засумними. А ось ця автівка – це справжня техніка, якою можна дійсно керувати. Американці люблять ці авто, і вони коштують досить дорого, навіть у Сполучених Штатах Америки. До речі, наші експерти, експерти SRT Motors, прорахували, а що відбувається з цифрами саме на Toyota 4Runner. Тобто, скільки автівки коштують в Україні і, наприклад, за скільки б SRT Motors могли б привезти 4Runner в Україну. І от дивіться, що у нас вийшло. Ну, по-перше, в Україні 18-й рік SR5 буде коштувати приблизно 35 тисяч доларів. TRD Offroad 36500. Так, це не набагато дорожче, але SR5, саме цей варіант, це пробіг 38 тисяч кілометрів. Limited 45 тисяч баксів і TRD Pro 64 штуки баксів. Це з пробігом у 25 тисяч кілометрів. А що у нас відбувається саме з 4Runner у Сполучених Штатах Америки? Що наші хлопці знайшли? Ну, якщо вести мову про пробіг плюс-мінус 100 тисяч кілометрів, і хлопці наші дивилися з ремонтом приблизно у 5-6 тисяч доларів, то виходить так, що сюди 18-й рік можна привезти. SR5 буде 21 тисяча доларів без урахування ремонту. TRD Offroad буде 26 тисяч доларів без ремонту. Limited 27 тисяч доларів і TRD Pro буде 30 тисяч доларів. Тобто можна щось думати з цими автівками і буде досить непоганий варіант. Але, на мою думку, якщо обирати собі Toyota 4Runner у Сполучених Штатах Америки, я б брав би такі ушкодження, щоб там було без рами. Тобто, щоб рама була 100% ціла. Тому що, якщо потрібно ремонтувати раму, це вже взагалі інша історія і потрібно це робити ретельно. І це одразу додає тисячу плюс баксів до вартості ремонту. Отже, товариство, якщо вам цікаво привезти щось із Сполучених Штатів Америки, ми з радістю вам допоможемо. Всі необхідні посилання ви знаєте, де знайти.
а ми рухаємось далі. Підкапотний простір. Тут у Тойоти все як завжди. Маємо 4 літра, V-подібна шістка, 1 GRFE потужністю 270 кінських сил. А далі за цим двигуном у нас встановлений 5-ступеневий автомат. Я нагадаю, що це 2018 рік. Тут зламатися, в принципі, нічого не може. Що з технічної точки зору уявляє себе Toyota 4Runner? Як я вже сказав раніше, він побудований на базі Toyota Land Cruiser Prado 150. І це свідчить про те, що це рамна автівка. Але 4Runner має різні комплектації, які досить сильно відрізняються одна від одної. Їх було декілька, але ми будемо з вами вести мову про головні. Отже, базовою комплектацією для Toyota 4Runner є комплектація SR5. Це максимально простий салон, без шкіри, без шкірзаму, це твердий пластик, це система повного приводу, парт-тайм і звичайна підвіска. А далі комплектації розділяються і таким чином, що одна гілка йде в напрямку офроуду, а інша гілка йде у напрямку преміума. Якщо це можна назвати преміумом. Отже, за офроуд у нас відповідає дві комплектації. Це TRD Offroad і TRD Pro. Так, були певні проміжки часу, коли одна з цих комплектацій не вироблялася, а також були певні модифікації цих комплектацій. Але головне зрозуміти те, що TRD – це комплектація, яка перш за все спрямована на офроуд. Що ви отримуєте, якщо ви берете собі комплектацію TRD? Перш за все, це система повного приводу part-time, тобто у нас немає межколісного диференціалу, у нас за замовчуванням автівка заднєпривідна. І коли ви хочете увімкнути повний привід, ви робите це власноруч. Повний привід у вас з'єднується жорстко, тобто напряму. Тобто швидкість обертання переднього диференціалу буде дорівнювати швидкості обертання заднього диференціалу. Такий самий тип повного приводу є і на самій простій комплектації SR5. Але у комплектаціях TRD ви вже отримуєте блокування заднього диференціалу. І це точнісінько така трансмісія, яка використовується на автомобілях Toyota FJ Cruiser. Але у комплектації TRD Pro ви отримаєте більш круті амортизатори, які дозволяють вам потужно бешкетувати на бездоріжжі. Звісно, у комплектаціях TRD ви будете мати інше зовнішнє оздоблення. Ви будете мати інший капот, інші бампери і таке інше. Також на комплектаціях TRD будуть більш продвинуті колісні диски у порівнянні з комплектацією SR5. І це важливо розуміти. І саме головне – це те, що комплектації TRD передбачають наявність системи КДСС. А що ж із себе уявляє комплектація Limited? Товариство – це вже зовсім інша історія. Ну, по-перше, у нас тут встановлені 20-ті диски. По-друге, у нас тут геть інша система повного приводу. Тут система повного приводу точнісінько така, як і на Land Cruiser Prado. Тобто у нас не парт-тайм, у нас система постійного повного приводу, де ви можете заблокувати міжосьовий диференціал, тому що він тут тепер з'являється, а також увімкнути понижуючий ряд передач. Але головна відмінність від TRD або від SR5 – це підвіска у Toyota 4Runner Limited. У чому вона полягає, ця відмінність? Тут використовується система амортизаторів, яка має назву X-RES, тобто Cross-Linked Related Absorber System. Отже, як працює ця система? У нас гідравлічні амортизатори, які з'єднані між собою X-подібно. Що я маю на увазі? Це передній лівий амортизатор, з'єднаний заднім правим амортизатором, а передній правий – заднім лівим.
Ця система має два абсорбери, тобто два гідравлічних акумулятори для однієї половини і для іншої половини. І завдяки цим гідроакумуляторам може змінюватися жорсткість підвіски. Система X-RIAS постійно контролює, як працює пара амортизаторів на одній лінії. Тобто, якщо у нас амортизатори працюють синхронно, то максимум гідравлічної рідини у нас йде до гідравлічного акумулятора. І у нас амортизатори стають жорсткішими. Якщо у нас амортизатори працюють асинхронно, тобто по-різному, то тут відбувається все навпаки. Максимум гідравлічної рідини повертається до амортизаторів і вони стають м'якішими. Але якщо у нас амортизатори працюють по-різному, тобто один працює швидко, а другий повільно, то тут виходить у нас комбінована система. Гідравлічний акумулятор може як віддавати рідину, так її і забирати. Але саме головне, що стверджує Toyota. Якщо ви плануєте на своїй автівці постійно їздити на офроуд, то вам потрібен КДСС, тобто система гідравлічних стабілізаторів. Але якщо ви плануєте на своїй автівці не офроуд, а онроуд, тобто здебільшого пересуватися дорогами загального користування, то саме у цьому випадку вам потрібна ось така система X-RIAS. Це не всі знають, і іноді люди купляють собі комплектацію Limited для того, щоб бешкетувати на бездоріжжі. А коли вони дізнаються про те, як працює ця система, що вона все ж таки здебільшого спрямована на те, щоб зробити 4Runner максимально керованим, вони вимушені робити певний тюнінг. І що роблять американці? Вони викидають цю систему і встановлюють туди офроуд амортизатори від компанії, наприклад, Bilstein. І після цього 4Runner Limited вже стає геть іншим автомобілем. До речі, система X-RIAS, якщо я не помиляюсь, з'явилася ще у 1989 році. І ця система встановлювалася на Toyota Supra для того, щоб зробити її максимально керованою. Отже, товариство, ми і прийшли до головного висновку, що 4Runner може бути дуже різним. 4Runner може відповідати багатьом вимогам. Саме головне – зрозуміти, а що ви хочете здобути від своєї автівки. Максимум керованості або максимум офроуду. Але дивлячись на 4Runner, я взагалі не розумію, до чого тут керованість. Але поїхали трохи покатаємось. Отже, друзі, ось вона люксова версія Toyota 4Runner, а саме Limited. Незвісно, що люксовою її можуть назвати тільки ті люди, які багато років керували SR5. Тому що якщо ви сюди потрапите, наприклад, не дай Боже, з якогось Touareg або Audi Q7 або Mercedes ML, то у вас тут будуть певні проблеми. Але тим не менш, для справжніх прихильників Toyota тут все окей. Отже, друзі, щодо керування та відчуттів за кермом. Щойно я потрапив за кермо, я трішечки пригадав Lexus LX500D. Він теж такий був весь у купі і більш-менш керувався. І я цього не очікував від комплектації Limited. Так, у нас є певні крени, тому що висоту автівки ніхто не відміняв. Але тим не менш, у порівнянні, наприклад, з тим старим добрим 120-м Prado, це майже політ Формули 1. І я маю на увазі, перш за все, керування. Що досить дивно відчувати за кермом 4Runner, так це те, що ти можеш їхати спокійно, маючи на спідометрі швидкість 130, 140 і навіть 150 км на годину. І якщо ти маєш певний досвід за кермом, у тебе взагалі не буде жодних проблем. Але те, що мене повністю не влаштовує в цій автівці, це рівень шумоізоляції. Ми навіть постійно думаємо, що у нас відчинене якесь вікно. Щодо шумки, то вона тут відсутня. Майже відсутня повністю. Ось підходимо до повороту, починаємо повертати і з контролем рамного позашляховика у мене жодних проблем.
Але як ця автівка почувається, наприклад, на поганому асфальті з жорсткими ямами? Незважаючи на те, що у нас 20-ті диски, їхати можна більш-менш комфортно. Але це взагалі не 120-й Prado. Так, саме 120-й Prado тут би взагалі нічого не відчув. З Forerunner Limited так не відбувається. Він жорсткий. Але не занадто. Не занадто. Друзі, коли мова йдеться саме про більш жорстку підвіску, про якісь налаштування від Toyota, щоб автівка керувалася, все одно не потрібно плутати це з якимось кросовером. Тому що раму ніхто не відміняв. Тому що задній міст ніхто не відміняв. Так, ви можете мені зробити контраргумент на шталт. Чуєш, друже? Але ж Range Rover в кузові L320, який має теж раму, він же керується взагалі у інший спосіб. Так, але він і коштує зовсім інших грошей. Його обслуговування коштує інших грошей. Там взагалі використовуються інші технології. Пневматична підвіска, там є активні стабілізатори, які виглядають взагалі не так, як на Toyota. І там все коштує багато грошей. Друзі, що я не можу зрозуміти, так це відчуття від динаміки на Toyota 4Runner. Чому? Тому що 4-літровий 120-й Prado завжди був таким бадьорим, і він їхав, якщо я не помиляюсь, менш ніж 8 секунд до 100 кілометрів. Той 4Runner, який колись у нас був на тесті, теж поїхав 8 з чимось. І я пропоную перевірити, що буде відбуватися саме з цим екземпляром. Тобто беремо драгі і будемо вимірювати 0-100, 402 метри, а також гальмування сотні до нуля. Let's go! Отже, товариство, приперлись ми на невеличкий офроуд, на самій неофроудній версії Toyota 4Runner. І я нагадаю, що у нас є із офроуд амуніції. Ну, перш за все, це система постійного повного приводу, де є понижуючий ряд передач та блокування міжосьового диференціалу. І у нас є система ATREC. Ось кнопка тут знаходиться, яка дозволяє максимально жорстко використовувати імітацію блокувань. І зараз будемо пробувати. У нас пісок, у нас начебто сухо. Отже, що ми будемо робити? Я думаю, що ми одразу вімкнемо блокування міжосьового диференціалу, тому що потім буде пізно. Угу, так, є. Чому я вважаю, що буде пізно? Тому що у нас бензиновий потужний двигун, 270 кінських сил. І якщо ти необережно натиснеш на педаль акселератора, він може одразу закопатися. Тому спробуємо одразу увімкнути центральну блокіровку. Так. Звісно, якщо ви хочете собі купити суто офроудну версію, то потрібно брати варіанти TRD Pro, TRD Offroad. Тому що там і геометрія буде набагато краще, і, звісно, будуть більш потужні приколи на кшталт блокування заднього диференціалу. Бачите, трохи вже йому затяжко. Так, система ATREC. А як мені здогадатися, що він працює? І нічого не підказує мені. Окей, давайте нейтралочку. І ще я включу лоу. О. Може, тепер ATREC буде працювати? О, так, я зрозумів. Він працює тоді, коли ми вмикаємо понижайку. Зараз ми увімкнули все, що у нас тільки є. Нагадаю, що у нас на версіях TRD і TRD Pro інші бампери. Вони набагато вищі, вони набагато агресивніші. І щодо геометрії, там справи виглядають пояскравіше, ніж на комплектації Limited.
це те саме місце, де ми сіли на Mitsubishi Pajero. О, атрак працює. Ох, як воно скрипить. Ох. Так, вискочили, нажимаючи досвід з Mitsubishi Pajero. Там ні в якому випадку не можна там зупинятися, бо потім буде біда. Беремо спочатку неагресивний кут. Ага, атрак. Ну, непогано він працює, товариство. Він працює досить агресивно, машину трясе, все рипить, але він працює. Спробуємо ще більш агресивний кут. Ні, йому тепер не вистачає потужності заблокувати колеса. Ага. Не виходить, занадто агресивний кут. Якщо був би дизель, думаю, ми впорались би. Але у Forerunner це не передбачено. Зариваюся. Ну да, ми висимо. Отже, друзі, тепер можна досить легко розгледіти амортизатор, який належить до системи X-RES. Тобто ось у нас гідравлічний шланг, сюди підходить гідравлічна трубка. І саме завдяки цій трубці у нас йде з'єднання з амортизатором, який стоїть з іншої сторони, спереду. Артикуляція, як завжди, неймовірна. Ви бачите, який хід підвіски. Досить добре все це працює, але все ж таки для потужного бездоріжжя все ж таки не вистачає блокування заднього діфу. Але, тим не менш, маємо те, що маємо. Туди ми вперед не поїдемо, бо зараз зариємось, будемо зараз виїжджати назад. Поїхати. Оп. Ні. Бачите, сильний пісок, і під маленьку горку він вже не їде, а закопується. Без жодних питань. Спробуємо з цієї сторони заїхати. Не хочемо ми так натяжечку, треба розмочувати тільки. Ні. А якщо ми приберемо понижений ряд передач, якщо у нас буде повишений і максимально тапку до підлоги. Чому ні?
теж можна. Без жодних проблем. Друзі, невеликі висновки. У нас був лайтовий офроуд, ви це чудово бачили. І які у нас все ж таки висновки? У порівнянні навіть з потужними позашляховиками в комплектації Limited 4Runner показує себе непогано. І якщо здобути на ньому трохи досвіду для того, щоб розуміти, коли йому можна давати тапку в пол з бензиновим двигуном під капотом, а коли ні, коли потрібно робити це обережно, я думаю, що все у вас вийде. Непогано, нам сподобалось, але так бувало і трохи краще. Повертаємося в місто. Товариство, до речі, інформація від власника. Ця автівка знаходиться на продажу. Якщо вам цікаво, то посилання на оголошення ми лишимо в описі під цим відео. Друзі, щодо витрат пального на нашому екземплярі. Я бачив там цифру 18 літрів на 100 кілометрів. Це бензину. Зараз я скинув показники. Зараз маю 18,9. Ця цифра потрохи падає, але ж ми і не стоїмо у заторах в місті Київ. Ні, ми зараз рухаємося по окружній зі швидкістю 70-80 кілометрів на годину. Друзі, хотів зауважити, що, як на мене, сидіння тут трохи зажорсткі, особливо коли ти сідаєш сюди з сотки або з якогось іншого авто. Ти відчуваєш, що дійсно і задня спинка, і подушка трохи зажорсткі, але тим не менш їм вдалося зробити непогану бічну підтримку, і ти досить міцно тримаєшся у цьому сидінні, але трохи зажорстке. Товариство салон Toyota 4Runner Limited. Я вам скажу відверто, що деякі люди, які є фанатами німецьких авто або, не дай Боже, англійських авто, коли потраплять сюди, вони можуть бути у стані шоку. Чому? Тому що тут дійсно все брутально і аутентично. Тому що ви тут не знайдете якихось занадто технологічних систем. Все тут максимально просто. Наприклад, перед своїми очима я бачу простенький ЖК-дисплей з такими пікселями. І більше нічого ми тут знайти не можемо. У нас є одна кнопка керування цим дисплеєм, і ми можемо там побачити, що витрати пального, час, швидкість і куди у нас повернуті колеса. Але це намальовано таким чином, як на звичайному калькуляторі. І все це у нас вироблялося аж до 2024 року. Ось такий невеличкий ЖК-дисплей від мультимедійної системи. Діагональ 6,1 дюйма, якщо я не помиляюся. Намальовано все воно досить забавно і аутентично. Тобто повністю відповідає усьому салону. У нас навіть є камера заднього виду. Далі у нас є величезний блок ось таких квадратних кнопок, які відповідають за кліматичну установку. У нас є ось таких два забавних регулятора, які відповідають за підігрів або вентиляцію сидінь. Ми їх можемо, до речі, ось таким чином сховати. У нас є два величезних регулятори температури, як для правого, так і для лівого пасажира. До речі, на відміну від інших комплектацій, тут є кліматичний контроль, а не просто кондиціонер. Далі величезна шайба, яка дозволяє нам обирати різні типи повного приводу, тобто або у нас постійний повний привід, або заблокувати центральний диференціал, або увімкнути понижений ряд передач. Ну і в принципі по повному приводу це майже все, окрім ось цих кнопок. Це асистент спуску згори, а також система ATRAC або ATREC. Це система, яка дозволяє максимально агресивно використовувати імітації блокувань. Далі рухаємось. Тут у нас є величезний важіль, який відповідає за керування 5-ступеневим автоматом. Виглядає він ось таким чином. І далі у нас є цікава кнопка, яка дозволяє нам відчиняти скло у задніх дверях. Натискаємо, і он там відчиняється скло. Піднімаємо,
і зачиняється. Окрім цього, у нас є певні кнопки на кермі, які дозволяють нам керувати мультимедійною системою, а також ось тим дисплейчиком. Про те, як створений, про те, як виглядає салон Форанера, можна сперечатися досить довгий час. У когось буде кров з очей, хтось буде в захваті, але потрібно зрозуміти, що дехто з нас досить часто любить ходити, наприклад, у ресторани, які зроблені в стилі Wild West, або, наприклад, у ресторани, які виконані у стилі в'язниці, для того, щоб там поїсти з якоїсь алюмінієвої тарілки або зробити щось таке, яке не можна зробити у звичайному житті. Таке саме, я думаю, відбувається і в голові людини, яка любить Toyota Forerunner. Саме завдяки цьому у цій автівці є багато прихильників. Так, не у нас, а в Сполучених Штатах Америки. Тому що люди себе в цій автівці відчувають трохи по-іншому. Вони відчувають себе справжнім ковбоєм, який сидить на кобилі, на коні, ну якось таким чином. Вони відчувають себе людьми, які задіяні саме у процесі керування автівкою. І все, що буде відбуватися з автівкою, вони на все це можуть впливати. І саме це подобається справжнім прихильникам Toyota Forerunner. Так, звісно, я в захваті від маркетологів Toyota, тому що вони зробили такий чудовий розподіл між комплектаціями. Кому потрібно офроуд, будь ласка, кому потрібно типа люкс, будь ласка, у кого не вистачає грошей, будь ласка, SR5. Але, товариство, давайте все ж таки подивимося, що там відбувається на задньому ряді сидінь. Let's go разом зі мною. Потрапляючи на задній диван, ти ніяк не можеш зрозуміти, за що такі гроші. Ну, відверто кажучи, я розумію прихильників Toyota, я розумію прихильників Toyota Forerunner, я сам є прихильником Toyota, але у цьому випадку, точнісінько так, наприклад, як і з автомобілем Lexus GX460, я не розумію, навіщо така ціна. Автівка класна? Класна. Брутальна? Брутальна. Але ж така ціна. Ну, дивіться, задній підлокітник. Тут є у нас два підстаканники, ось такі гумові вставки. Все. Це все, що у нас є на задньому дивані. У нас є два прикурювача розетки на 12 вольт, є дефлектори і ось така лампочка. Все. Все, що ми можемо, наприклад, тут робити, це... Ну, скажімо так, бавитися з волоссям водія або переднього пасажира. У нас ось такі пластикові вставки для того, щоб у нас туди якимось чином залазили ноги. Ось так воно виглядає. Є невеличкі ніші, але, товариство, 40 плюс штук баксів за 18-й рік. Надійно? Так, надійно. Але більш за все цікавить, а яка ж собівартість цієї автівки, коли вона виходить з заводу? От скільки коштує побудувати цю автівку? Ну невже, наприклад, це коштує таких грошей? Так, звісно, вона не втрачає вартості з роками, і за це люблять Форерунери і решту Тойоти. Але тим не менш, це все, що тут є. Жорсткий пластик, є якісь вставки, типу шкірзама, все. Тут жорстко, тут жорстко. Тут жорстко і ось це. У мене поки що нема відповіді. Саме коли потрапляєш на задній диван, ти це чітко усвідомлюєш. Давайте глянемо, що там в багажному відділенні. Задні двері Forerunner, на мою думку, це витвір мистецтва. Це, дивіться, ось таким чином працює. У нас так відчиняються задні двері. Ось таке у нас є багажне відділення. Є у нас розетка на 120 вольт, є розетка на 12 вольт.
У нас тут є сабвуфер від JBL, є ось така у нас шторка, якою потрібно потрапити у паз, і це досить незручно робити однією рукою. Ось так це відбувається. Але тим не менш, поїхали далі кататися. Let's go! Друзі, а що відбувається з цінами на нові запчастини для Toyota 4Runner? Ми, як завжди, звернулися до наших друзів та партнерів інтернет-гіпермаркету автозапчастин ukrparts.ua. Хлопці підготували нам табличку, і тепер я готовий вам все розповісти. Отже, диск гальмівний передній, оригінал, є по наявності, коштує 4400. Замінник від Bosch є по наявності, коштує 2160. Колодки гальмівні передні, все є по наявності, оригінал коштує 4280, а замінник від Bosch 1320. Ну, фільтр оливи, давайте подивимось. Оригінал є по наявності, коштує 780 гривень, Bosch коштує 310 гривень, все є по наявності. Ремень генератора. Toyota Lexus чекати 2 дні коштує 3015 гривень, а Gates є по наявності і коштує 460 гривень. Як на мене, занадто велика різниця. Ролік обводний ременя генератора. Все є по наявності, оригінал коштує 1500 гривень, а Gates коштує 800 гривень. Ну і давайте подивимось щось по ходовці. Важіль верхній. Все є по наявності, оригінал коштує 5900 гривень, а Delphi коштує 2800 гривень. Матичина передня є по наявності і оригінал, і замінник від НСК. Оригінал коштує 4220, а НСК коштує 2010 гривень. А от з амортизаторами все набагато цікавіше. Тільки під замовлення, тільки оригінал, чекати 30 днів. Амортизатор передній, наприклад, коштує 47240 гривень. Амортизатор задній коштує 7920. І я маю припущення, що тут може бути частина якоїсь системи включена до переднього амортизатора, на відміну від заднього. Але тим не менш, гідравлічний акумулятор тільки оригінал, чекати 30 днів, і коштує він 31,5 тисячі. Форсунка паливна, на всяк випадок, оригінал від Toyota Lexus, є по наявності і коштує 6440. Якщо вам цікаво більш детально ознайомитися з цінами на нові запчастини, ви можете скористатися паузою, а посилання на наших партнерів Укрпартс є під кожним відео. Рухаємось далі. Отже, друзі, які є висновки наприкінці цього тест-драйву? Toyota 4Runner можна досить довгий час критикувати, те, що ми казали на початку цього відео. Але якщо розглядати цю автівку, як, наприклад, автівку Апокаліпсиса, як автівку, яка взагалі не потребує додаткової уваги, на якій можна просто їздити, їздити і їздити, то це дійсно класний варіант. А з урахуванням того, що ці автівки не втрачають в ціні майже нічого у порівнянні з іншими виробниками, то саме за це американці і люблять Toyota 4Runner. Так, під час тест-драйву Toyota 4Runner SR5 ми тоді згадували, що основним конкурентом все ж таки на нашому ринку для 4Runner є Toyota Land Cruiser Prado в 150-му кузові. Але якщо вести мову все ж таки про версії TRD, то тут взагалі без конкурентів. Насправді автівка прикольна, вона справжня. Вона саме справжня. І особисто мені це подобається. Якщо проаналізувати всі свої відчуття від цього позашляховика, то ти розумієш, що все ж таки ця автівка для справжніх чоловіків. Для тих чоловіків, які не ходять стригти свої нігті у манікюрний салон, для тих чоловіків, які не обирають собі по півгодини, який їм йогурт взяти з полуничним смаком або з банановим. Це саме ті чоловіки, які беруть і п'ють молоко прямісінько з корови. Друзі, як завжди, вам величезна подяка за те, що додивилися до цього моменту. Як завжди, вам величезна подяка за те, що продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. І побачимось, обов'язково побачимось найближчим часом. Па-па!